Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Шоумен, актор, гуморист Ігор Ласточкін народився в Казахстані. Освіту здобув в Україні. За фахом Ігор – металург, проте в його житті переміг гумор. Він відомий гуморист, ведучий «Розсміши коміка», учасник і тренер Ліги сміху. Ігор підкорив не одне розважальне шоу, а ще переміг у танцях зірками у парі з танцівницею Ілоною Хвоздьовою. Вдома Ігор – люблячий тато та чоловік. Має дружину Анну та сина Радміра. З перших днів повномасштабної війни Ігор Ласточкін разом з командою Ліги сміху волонтерив. Шоумен допомагав розбирати завали зруйнованих житлових будинків на Київщині. А ще брав участь у благодійному зборі коштів разом з фондом «Ліга допомоги». За кошти з виступів волонтери побудували 40 модульних будиночків. Цього тижня на телеканалі ТЕТ повернулась довгоочікувана Ліга сміху «Волонтерський десант 2». Ігор Ласточкін знов зайняв крісло тренера та повернувся на сцену. Чекай, я... Чекай, у людини 19 мільйонів підписників. Він що, не може сторіс зі збором репостнути? І що? В першу чергу він блогер-мільйонник, потім президент. А ще Ігор Ласточкін став одним з головних героїв серіалу «Волонтери». Це історії з життя, приправлені гумором. Прем'єра серіалу вже завтра о 19:00 на телеканалі ТЕТ. А просто зараз Ігор Ласточкін у студії «Сніданку вихідний». Зняти на мотоциклі довго їхати, то буде ефект. Доброго ранку, Ігор Ласточкін з нами. Привіт, вітаємо тебе. Доброго ранку. Всім вітаємо тебе з прем'єрою. Завтра на телеканалі ТЕТ о 19 годині вже буде перша серія серіалу «Волонтери». Так. Класно, що є багато роботи, що ви такі активні. Розкажи трішки про цю твою роль. Я там такий збірний образ середньостатистичного киянина, який опинився в Києві під час повномасштабного вторгнення. І в мене є друг Кирило Ганін, з яким ми одразу скооперувалися і почали робити щось для того, щоб допомогти Збройним силам України і тим, хто постраждав від агресії. Це такі життєві історії. Так. Життєві, тобто спогади про те, як жили ми на початку повномасштабного вторгнення. Гумор є? Є. Тобто це такий життєвий просто сам по собі серіал. Так, там такий збіг обставин, які навіть коли ти, наприклад, вже розгубився, вже не знаєш, що робити, і таке відчуття. Ну і так і в житті буває, що коли ти дійшов до тупіка, до то тобі починають допомагати якісь сили, там, можна сказати, потойбічні. Всесвіту, ну, буває таке. Всесвіту. Да, сили Всесвіту допомагають. Знаходяться якісь люди. Виникають якісь... ви дивитесь прямо? Але і нас чують. Все, я поняв. Ти просто розповідаєш, і там от картинка, яка відображає. Волосся зараз довше, ніж там. Так. Росте активно? Ну, я вам так скажу, я не думав, що це така проблема, що тепер через мене я набагато частіше чищу слів в ванни. Тепер дружина скаржиться. Так, вона каже, так, знов забилась, знов забилась. Ти трошки нагадай, Ігор, що стало причиною того, що ти сказав, що ти не будеш стригтися? Ну, я порахував, що це не на часі, там, витрачати гроші зайві на стрижку. І думаю, ну хай вони собі ростуть, а коли Путін здохне, то я пострижуся. А от коли з'явилася інформація про те, що він там Я думаю, зараз перевіряють інформацію. І скажи, ти сам вдома чи ти підеш в перукарню? Як це буде? Ти хочеш підну чи коротко? Це вже одна з твоїх мрій, я так розумію, постригтися. То як це буде? Я не хочу підну, я хочу повернути свою нормальну зачіску, яка в мене була до війни. Так, от. Покажіть мене. Бачите, отаку хочу повернути собі. Шикарно. А донька не хоче заплітати щось на тобі, тренуватися, пробувати? Була б донька, напевно, могла. А в мене просто... В тебе син. Помилилася. Дружина дуже молода. Може ще.
Але зачіски не роблять. Я хочу спитати про гумор, тому що от до нас і Женя Кошовий приходив, і багато дівчат з кварталу. Ми говорили про те, що гумор став жорсткіший. І Женя завжди на початку каже, типа, ну, ми і можемо лаятися. Як в серіалі він став, бо я дивився, я так розумію, що буде дві версії. Версія для телебачення, чи воно, я про нецензурну лайку. Буде, ні? Ну, бо... ну, звісно, вона присутня ж зараз в нашому житті, тому що, ну, багатьох із нас нервова система не витримує, і інколи хочеться збросити цей... цю напругу. І лайка, вона як ніколи, ну, як ніщо, не, як це сказати, допомагає да, в цьому процесі. І мені здається, що, ну, це реальне життя, і так треба його і переносити в, на екран. І на телебаченні це буде запікано, але емоційно це буде видно, що, да, тут була лайка. Ти класно перейшов на українську мову, українську лайку почав використовувати? Так, я слідкую за телеграм-каналом люта українська, по-моєму, люта українська, і там дуже багато. Мені дуже подобається. Воно що воно... смачненько вихопив. Та ні, ну не будемо зараз. Ой, ну, ми, насправді, українська, ну, лайка завжди, ну, завжди я, мила. Я сумніваюся, що, ну, це, ну, там є такі, там, наприклад, срав пердів згори летів. Це більш смішно, ніж, знаєте, так, ніж образливо. Та, це, ну, це не зовсім така, знаєш, масна лайка. У нас теж є там, хай тебе качка копне, знаєш, да, наприклад, таке. Але це зараз... Воно все пов'язано з хворобами більш, ніж там з генітальним якимось гумором. Так, це кардинальна відміна російської так, і української лайки. До тебе питання, тому що, ну, я от побачив, якраз хочу там відреагувати на твій профайл. Там були показані ці модульні будиночки. Будиночки. От там було сказано, що ви 40 будиночків. Да, для кого це? Для чого це? Як ви взагалі це робили? Тому що, ну, я так розумію, і коли це ви робили? В перші дні, там, через деякий час, хто там живе? Ми після, по-моєму, два з половиною місяці пройшло спочатку, і коли вже почали... Травень, тобто десь. Так, десь травень почали запускати людей-волонтерів на ділянки, де були бойові дії. Буча, Ірпінь. Так, Макарівський район, Мощун, там, от цей сектор. Напрямок. Напрямок, да. І тоді ми прийшли просто розбирати завали, розчищати все це, тому що там спочатку заходили сапери і так далі. І ми побачили, що в людей, ну, просто нема житла. Навіть ніде жити. Так, просто от вони в гаражах, в підвалах там десь щось собі облаштовували. І виникла ідея у... Підтримати ось ці виробництво модульних будинків? Чи, ну, як? Да, ну, виникла ідея просто забезпечити хоча б чимось, да, якимось дахом над головою. І за рахунок чого були побудовані ці будинки? Це все кошти зібрані за допомогою Ліги сміху, чи там ще є допомога? Є ще допомога, є партнери, з якими ми співпрацювали. Наприклад, KFC. Вони одразу підкинулися і захотіли стати. Ви об'єднали зусилля і почали будувати будинки. А хто оселився там? Ті люди, які переживали і втратили будинок? Так. Ну, ті, хто кому це потрібно. І не тільки KFC, там просто я зараз всіх. Ну, всіх перераховувати не треба, ну, ти ж розумієш. Так. Але багато партнерів. Багато, да, запорізькі там є. Команда щоп'ятниці будуть на телеканалі ТЕТ з'являтися нові випуски Лігу сміху, волонтерські десанти. Ти там і тренер, і береш участь в номерах. Розкажи трішки про це. Чи є якісь зміни, чого чекати? В цьому сезоні? Ну, цей сезон, він, як і перший волонтерський десант, це такий короткий сезон. Це не буде декілька ігор там з однією командою, тренер і команда. Це буде полотно з батлом разом з тренером, а наступні ігри – це буде театральний конкурс і пісня. То це вже просто команда сама показує. З театральний конкурс з другом тренера. Тобто у мене друг тренера – це Кирило Ганін, до речі, який буде в серіалі. Так.
Тому можна таку, знаєте, розрядку собі для тіла і для мозка влаштувати, подивитися, трішки зарадитися гумором. У нас залишається всього одна хвилинка часу. Коротко, скажи, де дружина і син Радмір? Вони повернулися чи... Так, вони зараз в Києві, все нормально. Чудово. Школа. Робота. Так, бажаю тобі донечку. Бачиш, я так з них вуз легко вилетіла, то нехай ще й донечка не кидайся, це в тебе четверо дітей. Ну, може, тут одного достатньо. Ну, не. Так, ще пішла. Один з парою, ще з парою. Так, ми закликаємо вас, дивіться «Волонтерський десант», дивіться серіал «Волонтери» на телеканалі ТЕТ. Нехай гумору буде в нашій країні більше і світлого розуму. І, звичайно, дивіться наших колег сніданок, які вже з понеділка починають виходити о 6:30 ранку. Раніше, щоб заряджати вас позитивами ось та новинами, анонсуємо вам наших колег. Так, тому не забувайте, завтра 6:30 сніданок. Давай вже спробуємо, до речі, давай, ми приймали уваги, це і не спробували. Нові образи, бачите, вони круті, цікаві. Тому завтра вмикайтесь 6:30 сніданок обов'язково. Оновлений сніданок, а як вам, смакує? Дуже. Ну все, нехай буде смачно, а ви готуєте.